Ми боремось за військовополонених морської піхоти України та стараємось дуже гарно зустріти наших героїв Маріуполя з полону. Сьогодні в нас представлена ярмарка в підтримку військовополонених, яких повертаються з полону. Всі зібрані кошти у нас йдуть на цих хлопців, на подарунки їм. Мій син боронив Маріуполь. Ми витримаємо. Ми знаємо, що вони дуже сильні. Вони всі повернуться. Ми впевнені, що наші хлопці витримують любі іспити. Боронили місто Маріуполь. Вже другий рік вони в полоні, ми ніде нічого не знаємо про них, як вони, де, що, ми нічого не знаємо, ніякої, ні про стан здоров'я, ні в якому вони місці знаходяться. Сьогодні ми зібрались тут всі на підтримку наших полонених і хочемо, щоб весь світ почув нас, нашу біль. Що вже довгі місяці ми не можемо обійняти своїх синів. Дуже просимо всіх людей почути нас. Люди, алло, давай скажемо любов. Я знаю про свого чоловіка тільки зі слов обміняних, котрі вийшли з того місця, де він знаходиться. Ми буквально всі родини, абсолютно всі, буквально по крихтам збирають інформацію про своїх рідних. І це дуже важко, тому що вже 13-й місяць полону. Такі акції подібні необхідні для того, щоб ми підтримували наших захисників, в першу чергу пам'ятали про них, про те, що наша влада робить все, аби визволити з полону кожного військовослужбовця.